У залі самі дівчата. До першого кола чемпіонату України з футзалу серед жінок готується ДЮСШ номер 1 з Хмельницького. У західній зоні в групі 3 також виступатимуть команди «Будстар НПУ», «Ладомир» та «Легіон». Наші дівчата гратимуть наприкінці листопада проти столичного «Будстару». Важливі старту для нас – це, напевне, саме важливо, щоб нарешті почався наш чемпіонат футзал, і ми досягли як вище максимум нашого результату, розумієте? Кожна команда прагне вийти в фінал і також здобути якісь призові місця. Також ми розуміємо, що ми спортивна школа, і саме важливе для нас – це вигравати, здобувати перемоги і доказувати свій рівень жіночого футболу в місті Хмельницькому.